О пенсионных новациях сегодня говорил нардеп Сергей Каплин. По его мнению, люди, которые из-за военных действий на Востоке лишились дома и работы, не должны терять страховой стаж. Об этом он заявил во время заседания Комитета соцполитики. И добавил, стаж вынужденным переселенцам необходимо насчитывать с момента получения статуса беженца. При этом, по словам нардепа, минимальная пенсия в Украине должна быть от 10 тысяч гривен. Врахування часу з моменту, коли людина набила статусу переселеної особи, тимчасово переселеної особи, фактично біженця, в страховий стаж. В стаж, який буде зараховуватися при визначенні пенсії і призначенні пенсії цій людині. Ці мільйони наших з вами співгромадян з Донбасу втекли фактично від війни. Тут належать самі собі. Тут не мають роботи, не мають прихистку, не мають житла. Ми повинні про них обов'язково потурбуватися.